Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. Вчора, 23 вересня, у Миколаєві городяни привезли вантажівку сміття до Інгульської адміністрації і висипали його біля входу. Про це свідчить повідомлення, розміщене на сторінці «Автоєвросила» у Миколаєві у Фейсбук. До цього 50 учасників акції прибрали сквер на Херсонському шосе. Як сказав їхній представник Олександр Дяченко, цитую, кажуть, сквер в оренді, але мене це не цікавить. Мене цікавить, щоб було чисто. Кінець цитати. Мішки із зібраним в сквері сміттям вони виклали на сходах адміністрації району. Охоронець адміністрації Інгульського району викликав поліцію. Учасники акції не пручались. За годину після вивантаження сміття територія адміністрації Інгульського району була прибрана працівниками комунального підприємства «Дорога». У Миколаєві у дитячому містечку Казка відбувся фестиваль творчості дітей з інвалідністю «Повір у себе». Дванадцятирічна Марія Ковалевська має вади зору, але грає на синтезаторі вже рік. Розповідає, вирішила взяти участь у фестивалі, тому що любить виступати. Сложно все, как бы, но главное желание. Если складно все, але головне бажання. Якщо ти хочеш, то для тебе нічого не складно. Я думаю, такі фестивалі потрібні, щоб діти могли виступати, щоб про них хтось знав. Підтримує Марію мама Галина. За дочь я абсолютно не волнуюсь. Я в ній уверена на 100%. За доньку абсолютно не хвилююсь, в ній впевнена на 100%. Я хвилююся трішки в інших моментах, а за виступи абсолютно не хвилююсь. А Марина Алексєєва 10 років займається вокалом, закінчила музичну школу. Виступи на публіці – для неї звична справа. Сьогодні я пела джазову композицію «Feeling Good» Ніни Саймон. Мені починається ця композиція. Сьогодні я співала джазову композицію «Feeling Good» Ніни Саймон. Мені дуже подобається ця композиція. Готувалася я з нею навіть не скажу скільки, тому що цю пісню я співаю давно. Фестиваль насправді ідея дуже гарна, тому що це можливість для дітей, для всіх себе проявити та показати, що вони вміють, люблять і це добре завжди. Здібність до співу ще у дитинстві помітив батько Марини Анатолій. Саме він вирішив віддати дівчинку до музичної школи. Нас запросили, ми давно беремо участь у подібних фестивалях. Звичайно, як батько, я дуже радію успіхам моєї доньки. І взагалі розумію, що такі фестивалі дуже потрібні для таких дітей. Тому що Бог дає таланти дітям, незалежно від того, які труднощі їм доводиться переживати. Такий фестиваль у дитячому містечку Казка організували вперше, але планують зробити його щорічним. Директорка містечка Наталя Демчишина розповідає, готуватися до заходу почали ще у травні. Ми почали вже давно, ми розпочали з того, що ми контактували з представниками організації інвалідів, інтернатів. Це дуже тонкий психологічний рівень. Тому ми не робили фестиваль-конкурс, щоб не було таких змагальних між дітьми моментів, щоб всі дітки проявили, показали себе. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Зустрінемось вже по обіді о 13:30, а команда «Нового дня» продовжує свою роботу. Тож, залишайтеся з нами.